Прислухайтесь. Ви теж нічого не чуєте? Так, тому що навколо тиша. Так мовчать ті, хто потерпає від насильства. Їм соромно, їм страшно. За моєю спиною величезний стадіон. Тут 70 тисяч місць. Аби вмістити всіх українців, що страждають від насильства, знадобиться 25 таких стадіонів. Я закликаю вас не заплющувати очі на проблему та не ігнорувати її. Почуйте цю тишу. Допоможіть потерпілим заговорити та вирватися із замкнутого кола.